Як ви думаєте, як сьогодні виглядає екологічна політика України? Що там треба міняти? Ви кілька слів сказали, що от були кілька непоганих міністрів. От, а що зараз в цій ситуації, в цій справі твориться? Ну, скажімо так, якщо читати законодавство, то у нас все дуже добре. Насправді, у нас прекрасне законодавство. У нас є, от зараз, наприклад, навіть національний план, національна стратегія охорони навколишнього, національна стратегія екологічної політики до 30-го року. У нас є прекрасне європейське, таке саме, як в Європі, законодавство про оцінку впливу на довкілля. У нас є прекрасні закони, як там і в лісовій галузі, і навіть наш закон про захист тварин від жорстокого поводження один з кращих в Європі, ну хіба що в Іспанії краще може бути, ніж у нас. І по багатьох напрямках у нас чисто номінально все чудово, але ж ніхто цього не виконує. Тобто в багатьох випадках, от, ну, наприклад, наводячи той самий приклад про річку Гірський Тіч, в минулому році просто фермер прокладає труби без жодних дозволів, без нічого, просто вкидає їх в річку, починає качати. От, ну так, його дійсно місцеві жителі повідомили, ми звернулися до екоінспекції, вона дійсно зупинила це все, штрафувала його, і якби, але він тепер подає, наче вважаючи, що все так і треба, подався на оцінку впливу на довкілля, розробили проєкт, і вони хочуть от отримати офіційно дозвіл на те, щоб всю воду з річки забрати. Дуже багато де, наприклад, от можна простежити по незаконних оранках або по роздачі земель. От, якщо хто там з глядачів зараз, хто нас дивиться, хто стежить за сторінкою української природоохоронної групи, за останній тиждень у нас було дві новини по земельних торгах. От, наприклад, Держгеокадастр в Миколаївській області виставляє на аукціон, там, наприклад, порядка 10 тисяч гектарів природи на земельні торги. З них дві ділянки входять в заповідні території. Херсонська область виставляє там щось 7 тисяч, здається, гектарів природи, з них три ділянки в Національному природному парку Лештівські піски. От, і вони просто виставляють Національний парк на земельні торги в категорії землі для товарного сільськогосподарського виробництва, начебто Національного парку нема взагалі. А у нас є прекрасне законодавство, яке говорить, що треба землю виводити з обробітку, розвивати тваринництво, збільшувати кількість пасовищ і сінажатей. Розписано, як це все має сприяти адаптації до змін клімату і фактично, ну, зменшувати ці зміни клімату. Номінально це все є, в реальності навіть національні парки офіційно на земельних торгах розпродаються під оранку. А якщо подивитися, скільки оранок нелегальних, ми тільки за останній рік близько 350 випадків оформили скаргами в прокуратуру і національну поліцію. Це тільки там, де оранки незаконні були в заповідних територіях і на крутих схилах. Тобто, на превеликий жаль, кількість порушень, вона просто космічна, а при тому, що законодавство нормальне. Ви, коли задавали питання, ви згадали, почали з колишніх міністрів. Я хочу сказати про сучасне міністерство. Зараз, як не дивно, у нас прекрасне. Прекрасна команда Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів. І команда, яка реально старається зробити, ну, скажімо, виправити оці найбільш кричущі, найбільш важливі речі. Але, на превеликий жаль, ні міністр, ні заступники міністра, ні класні там працівники, свідомі міністерства, вони не можуть зробити, у них є теж лише якесь обмежене коло функцій. Тобто, можливо, навіть там міністр може активно захищати якісь речі в межах своїх повноважень. Але є речі, на які повноваження міністерства не поширюються. І тому я хочу, ну, буде чесно, наголосити на тому, що зараз одна з кращих команд міністерства. Ми абсолютно цього не чекали. Ми до того, як ці люди стали керівництвом міністерства, ми навіть не знали про те, що такі люди існують в Україні. Ми прізвищ їхніх ніколи не чули. Але тим не менше, це саме ефективна команда. Інша справа, що, от, наприклад, теж в Верховній Раді, як ми нікого практично не знали з тих, хто зараз в Верховній Раді є екологічним комітетом. Але
Дуже класний комітет, дуже класний комітет, але він не більшість Верховної Ради. От зараз, наприклад, у нас раз на кілька днів дебати з іншими комітетами з приводу прийняття закону України про смарагдову мережу. Це смарагдова мережа, це щось на зразок заповідних територій, але спільне для всієї Європи. Це такий євроінтеграційний закон. Якщо він буде, то природа в Україні буде охоронятися так, як в Західній Європі. А коли станемо Євросоюзом, так ще й за кошт Євросоюзу. Але більшість Верховної Ради не екологічний комітет, і вони відстоюють інтереси нафтового бізнесу, аграрного бізнесу. І виходить, що я безкінечно готовий повторювати, що дійсно дуже класні депутати в екологічному комітеті. Може, не всі, давайте будемо чесними, не всі. От і коли я кажу не всі, то ті, хто не всі, вони розуміють, що мова про них. Але в екологічному комітеті є надзвичайно класні свідомі люди, про яких ми теж раніше не знали. Але вони не більшість. Вони можуть пояснювати. От вчора була зустріч, наприклад, з антикорупційним комітетом. От і не дали слова нікому, крім народних депутатів, тільки дали підсумувати все сказане абсолютно сторонній особі з нафтового бізнесу, після чого прийняли рішення закон не підтримувати. Ну, і які б не були прекрасні депутати в екологічному комітеті, рішення про те, що закон чимось їм не подобається, приймає антикорупційний комітет, а там люди екологічно несвідомі, вони відстоюють якісь інші інтереси. І тому, виходить, що як, в принципі, як і завжди, є якісь одиниці людей, ну, реально дуже класно, що зараз такі є і в міністерстві, і в екологічному комітеті. От, до речі, в екоінспекції, я її не згадую, там такого немає. А от Мінприроди, Міндовкілля і екологічний комітет Верховної Ради має таких кількох людей саме от в керівництві. Ми можемо там якось, вони відповідають на навіть згадки в Фейсбуці, багато корисних справ робиться. До речі, те саме зараз з Генпрокуратурою. Багато судових справ розпочалися, тому що активісти відмітили в Фейсбуці генпрокурора. Ми колись, ну, в принципі, ми сміялися, чесно, я теж це робив, сміялися про державу в смартфоні, про саму цю тезу. От, тому що це, ну, нічого серйозного я за цим якби не бачив. Ну, зараз я, коли я отримую листи від Генеральної прокуратури з переліками позовів, поданих за згадками в соцмережах, я розумію, що такого раніше не було. Тобто є якісь окремі люди, які дійсно щось роблять свою справу. Отак от я би сказав. Тобто дійсно зараз біля влади є люди, які дійсно роблять свою справу в екологічній сфері. Але вони не є більшістю Верховній Раді, і вони є далеко не в усіх державних органах. А оце вже проблема, тому що в лісагентстві таких вже немає. В агентстві, яке відповідає за надра, таких вже немає. В водагентстві таких вже немає. І виходить, що можна потиснути руку, похвалити, чесно похвалити тих, хто свою справу робить, але вони все одно будуть в меншості. І виходить, що я зараз себе почуваю в отій от якійсь опозиційній меншості разом, наприклад, з головою екологічного комітету і з міністром. Ну це взагалі безумство, якщо чесно. От уявити, що як, ну, наскільки зараз дивна політична ситуація саме в екологічній сфері, що керівники двох ключових державних органів в цій сфері, вони фактично в опозиції до решти всіх державних органів. І, ну, така от, власне, зараз ситуація. Тому самі класні, самі важливі на цей час закони про контроль і нагляд, про смарагдову мережу, там зараз є серія законів, які мають бути прийняті, вони всі євроінтеграційні, вони всі покликані наше законодавство на виконання угоди про асоціацію, привести до норм європейського законодавства. Вони всі нікуди не просуваються практично. Он, подивіться мій Фейсбук, зараз я збираю підписи за якби підтримку одного закону. Кілька днів тому ми збирали підписи за ветування іншого закону, який дозволяє розорювати все підряд. Ну там, як не дивно, досі президент його не підписав, тобто може статися диво, і він накладе вето по якійсь там причині, ну не знаю, ще не підписав принаймні. Але, ну, але тим не менше, ми в цій ситуації, ми все одно відчуваємо себе в якійсь такій опозиції до влади, але разом з нами в цій опозиції є і ключові персони якби самої влади. Отака у нас дивна зараз екологічна політика.